Інвестиційну привабливість Житомира обговорили на базі підприємства Eurogold Industries Ltd. За круглим столом посли Швейцарії, Австрії, Японії, перший заступник посла Норвегії, інвестори компанії, які працюють в Житомирі, представники влади міста та області. Іноземні делегати переконані, сьогодні в українських підприємців та бізнесменів необхідно виховувати європейську культуру ведення бізнесу, прозору та позбавлену корупції. Послам було цікаво побачити досвід ведення бізнесу в Житомирі, який в часи кризи успішно працює та розвивається. Сергій Сухомлин ознайомив присутніх з інвестиційними проектами міста та разом з директором Житомирського регіонального центру з інвестицій та розвитку презентував індустріальний парк, який буде створено саме в Житомирі. Посол Австрійської республіки в Україні Вольф Дітріх Хайм зауважив, що ідея створення індустріального парку в місті – хороша перспектива для економічного розвитку. Для нас було дуже важливо зрозуміти після презентації проекту, що Житомир – це хороше місто для інвестицій. Ми тут були разом з послом із Японії. Він дуже зацікавлений, щоб інвестувати в Житомирський регіон. Я, як представник Австрії, можу сказати, що у нас вже є позитивний досвід ведення тут бізнесу. Житомир – це важливий і хороший приклад, як залучати інвестиції в місто. Перший заступник міського голови, інформуючи присутніх про найближче майбутнє України, констатував, що в умовах децентралізації, окрім повноважень, міста візьмуть відповідальність за наповнення бюджетів. І без залучення інвестицій це зробити буде нереально. А для інвестора важливо створити сприятливі умови, вважає Сергій Сухомлин. Понимаю, что и в Украине, в украинском законодательстве есть достаточно большие сложности для простого входа инвестора. Вот мы начали разработку проекта «Индустриальный парк в городе Житомире». Общаясь и с партнерами, европейскими партнерами, часто бывая в Европе, я видел работу этих индустриальных парков. И я понимаю, что для Житомира это, наверное, та площадка, которая даст быстрый эффект и возможность привлечь инвестиции, дополнительные инвестиции в город Житомир и упростит потенциальному инвестору способ входа в бизнес и уберет часть тех препонов, административных препонов, которые существуют. После круглого столу его участники оглянули виробництво підприємства Eurogold Industries Ltd. Іноземні делегати в рамках свого візиту також ознайомилися з роботою підприємств, котрі працюють за кордонними інвестиціями в Житомирі. Крім Eurogold, це ще Ферпласт Україна, товариство Грай Флексіблс Україна та товариство Данко.